Правоохоронці припинили діяльність мережі порностудії, яка діяла у Львові. Про це повідомляє поліція Львівської області на офіційній сторінці у Фейсбук. Санкціоновані обшуки провели одночасно за шістьма адресами. Під час них було вилучено комп'ютерну техніку, веб-камери, мобільні телефони, еротичні гардероби, готівкові кошти, банківські картки тощо. У двох офісах правоохоронці виявили шістьох дівчат студенток місцевих вишів. Вони були так званими веб-моделями, які безпосередньо розповсюджували відеополонички. Скоєння цього злочину карається позбавленням волі на строк від 3 до 7 років, з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років.